Мінімум 10 законопроєктів соціального спрямування готові до розгляду у Верховній Раді. Про це заявив нардеп Сергій Каплін у Полтаві. Він зазначив, що серед нагальних питань для Полтавської області – це підвищення виплат пенсіонерам. Але цю проблему необхідно вирішувати у масштабах усієї країни. Ми не згортаємо цю боротьбу, ми її продовжуємо, я її продовжу. Але я хотів би добитися, щоб всі пенсіонери у цій боротьбі були долучені і перемогли. І афганці, і чорнобильці, і бабусі наші рідні, які живуть у Полтаві, Полтавській області, і по всій країні. А для цього потрібен потужний соціальний курс у нової влади. Я сьогодні не бачу навколо нового президента, на жаль, тих людей, які займаються соціальною політикою.